всі мене запитують, де у Києві можна смачно поїсти та відпочити. Це ресторан Not Only Fish. Сьогодні ми запрошені на його відкриття і вас також запрошуємо. Тож, це програма «Голики люди» на першому діловому і ми починаємо. Пані Ірино, добрий вечір, вітаємо вас. Скажіть, ви яку кухню полюбляєте? Вы знаете, я очень люблю вегетарианские блюда, но, конечно, устрицы, рыба, креветки – это то, что, наверное, любит каждая девушка. Поэтому да, сегодня это какой-то рай земной. И, честно говоря, мы все с нетерпением ждали открытия ресторана Not Only Fish. Так много говорили его руководители о том, какой это будет ресторан. И я вам хочу сказать, что то, что мы видим, даже превзошло наши ожидания. Я знаю, что вы бывали в разных странах. Чем можно здивувати саме вас? Наверное, самый идеальный ужин для меня – это ужин в кругу друзей. И неважно, какая это кухня, но, конечно, если есть свечи, если есть прекрасно оформленное блюдо, если есть очень хороший кофе, то для меня это уже вечер удался. Ви знаєте, так і хочеться сказати, вона повернулася, пані Ірина Ратушна. Вона танцює, вона співає, вона веде і багато всього іншого. Дуже приємно тебе бачити. Привіт, мої дорогенькі. Я хочу сказати, що я, в принципі, як сказати, не йшла, тому що завжди перше... Привезли? Привезли. Все ти знаєш. Принесли. Ну, насправді, Іра, хочеться запитати, перше, що ти сама вдома готуєш? Твоя найулюбленіша справа. Ох ти! Ти знаєш, насправді, якщо чесно, якщо без жартів, я люблю просту кухню. І колись я сама себе запитала, яку кухню я люблю українську кухню. Борщ, супи, мої улюблені супи томатні, відбивні, котлети. Боже, мені все проста, проста їжа. Там, якщо брати вже більш такі якісь цікавіші, то, можливо, це італійська піца, але така хороша італійська піца. Якщо б ти відкривала ресторан, як би він називався? Теж просто. У Ратушної. Або Ого, яка Ратушна. Все скромно. Ого, яка Ратушна. Ну, якщо що, у нас же ж є проценти певні, я так розумію. У вас є проценти? Ну, домовимось вже, потім домовимось. Домовимось. Але кухня буде проста. Наша, українська, справжня. Пані Ірино, добрий вечір вам. Вітаємо вас. Скажіть, якщо б ви відкривали якусь певну рубрику, наприклад, як би вона називалась і які б там рецепти були, якої кухні? Ви знаєте, ви попали в точку. Я в тому, що в моєму глянці вже є така рубрика, вона називається «Ресторанний гід». Да, ведущая ее у нас постоянно Яна Лобарева. Мы посещаем все новые, современные, самые лучшие люксовые рестораны города Киева. Вы відвідували VIP-рестораны, різноманітні. Что вас найбільше здивувало с тих ресторанов, что есть у нас в Украине? Мне очень приятно, что в этих ресторанах всегда много людей. Это удивительно, казалось бы, в наше время для многих. Но много людей есть, у нас достаточно... Народа, который очень любит хорошую, не просто качественную, вкусную кухню. Люди именно гурманы, которые очень хорошо разбираются в разных именно вот европейские, французские кухни, японские. Они настолько хорошо это все чувствуют, и они знают, куда они приходят и зачем они приходят. И очень многих из них уже есть полюбившиеся именно рестораны, куда они приходят с удовольствием там, на обед, на деловую встречу или отметить какое-то мероприятие. Это очень радует на сегодняшний день. Поруч зі мною найменший актор України Євген Степанов. Женя, вітаємо тебе. Доброго вечора. Мені дуже цікаво, по-перше, як відпочивають актори? Чи вони займаються, яке є хобі? По-різному відпочивають, від кіно до ресторанів. Тобто сьогодні ви не тільки працюєте, а ще відпочиваєте? Так, у мене моя улюблена робота – це є мій відпочинок, тому що це для мене як хобі, тому я від цього отримую задоволення завжди. Що вас здивувало, якщо б вам запропонували з'їсти? Ну, не знаю, там, хвіст слона, наприклад.
тараканів або криз. Щось таке б здивувало. Не дуже, да, таке? Так. Про те, що українські дівчата найкрасивіші, відомо всім і всюди. Але те, що українці вміють створювати моду і якісну, це потрібно ще довести. Що ми будемо робити на Ukrainian Fashion Week? Мене звати Едуард Гльоза, і це програма «Ого, які люди» на Першому діловому. Ми починаємо. Ого, які люди сьогодні на фінальному показі Ukrainian Fashion Week. І нам випала честь побачити колекцію дебютанта українського тижня моди Яніса Степаненко. Його колекція сповнена яскравими принтами, народними мотивами та неймовірними барвами. Тільки подивіться. Яніс, добрий вечір, вітаємо вас. І я думаю, що привітати можна не тільки з тим, що у нас закінчився Ukrainian Fashion Week, а тим, що саме ви його завершували. І це для вас, я думаю, значна теж подія. Да, для мене це дійсно був челендж, так як, в принципі, колекція була створена для конкурсу молодих дизайнерів New Fashion Zone, і мене пригласили буквально на New Fashion Week в декабрі місяці, тому пришлось зробити почти нереально, так як на кожен образ. Ну, приходилось на конкурс по місяцю, но тут надо було все пошити буквально за півтора місяця, і я щаслив. Це ваша перша участь в Ukrainian Fashion Week? Перша. Взагалі, як відчуття? Як вас приймали, ну, я кажу, там, гуру вже дизайнерства? Чи були якісь певні конкуренції? Хтось казав, та ні, в тебе нічого не вийде. Ви знаєте, я займався професійними бальними танцями до, і знаєте, у мене був тренер з Великобританії, він дуже хорошу вещь одну говорив, що конкуренти ми тільки самі собі. Тому для мене лично, я сам зробив для себе, как сказать, прорыв, потому что я понимал, что ни времени, ничего не хватало, поэтому для меня это было как челлендж самому себе. Я никогда не ставлю за цель с кем-то конкурировать. Я в первую очередь делаю то, что мне нравится, и тем, что я вдохновлен, и мне очень важно, чтобы те люди, которые смотрели, они вдохновлялись также. А чи є у вас якийсь певний щоденний виклик, який ви ставите для себе і кажете, що я маю мінімум по там декілька годин працювати, щоб досягати певного успіху не тільки в Україні, а й за кордоном? Ви знаєте, ці два місяці це не було навіть, я не можу посчитати часи, скільки я працював, тому що, в принципі, я розумів, що якщо я берусь за цю ще пошити 8 образів за півтора місяця, то я розумів, що це ежедневний труд, в принципі, з утра до ночі. Тому я ніколи собі не ставлю якісь бар'єри саме в таймінгу, так як я знаю, що якщо ти чим-то вдохновлений, тобі істинно подобається тим, чим ти займаєшся, ти можеш цим займатися з утра до вечора, уставать. Чого варте бути митцем? Ми знаємо, що, наприклад, моделі, коли вони виходять на подіум, до цього вони теж готуються. Вони займаються там спортом, дієти сідають. А для того, щоб бути дизайнером, що необхідно, від чого ви навпаки, можливо, відмовляєтесь? Якщо говорити про цю колекцію, я відказався від всього. Тому що, коли ти берешся за такий масштаб мероприятия, ти розумієш, що для тебе це безумно важливо і для тебе це пріоритет. Тому я вмію ставити для себе пріоритети і, наверное, hard work – це все, що потрібно будь-якому, не тільки молодому дизайнеру. У нас в Україні дизайнерство можна заробляти чи ні? Ви знаєте, це такий суб'єктивний вопрос, так як, ви розумієте, кожна ніша має заповнятися. І це завжди безумно… Это всегда безумно субъективно. Каждый дизайнер, мне кажется, никогда не ставит себя за цель именно финансовую часть. Он творит, он живет тем, чем он вдохновлен, и мне кажется, это самое важное. Я кажу, я художник, я так вижу, да? Да. И последнее питание, что потрібно зробити для того, чтобы стати дизайнером, знову ж таки, в Україні? Стартовий капітал, можливо, зв'язки, освіта? Я считаю, что самое главное – это образование и тот труд, который… Даже я вам скажу так, даже не образование, даже не education, а, наверное, самое важное – это работа над собой ежедневно. Я відкрию для наших телеглядачів невеличку таємницю. По-перше, це не тільки красива дівчина, яка поруч зі мною стоїть, вона ще мама дизайнера, від якого ми бачили колекцію. Елен, добрий вечір вам. Добрий вечір.
Дуже приємно з вами познайомитися. І, по-перше, поговоримо ще й про вашого сина. Як у нього виникла думка, або ж, можливо, у вас взяти участь у показі? Яну поступило предложение принять участие в Ukraine Fashion Week. Это была давняя его мечта, потому что это такая планка, до которой нужно дорасти. У нас были очень короткие сроки. Буквально полтора месяца было на то, чтобы подготовить 8 образов. Вы, как мама, его відновляли, але до саме цього проекту ви його підтримували, чи, можливо, ви також замислювалися, як мама каже, та скільки можна заробляти на цьому дизайнерстві? От що воно буде прибутку приносити в сім'ю? Я особо о доході не думаю. Мое ощущение, любой человек, который наделен какими-то способностями, он должен их показать миру. Он должен подарить радость, он должен нести приятные эмоции. И если у него это хорошо получается, то я думаю, все остальное придет. И успех, и материальное благосостояние, и прежде всего удовольствие от того, что человек делает. Ви брали участь як модель, це ваш перший досвід, чи, можливо, ви вже брали участь в різних показах? Я приймала участь, але це було давно, тому можна сказати, що це мій дебют після довгого перерыва. Незабываемые эмоции. Ян меня очень долго уговаривал, потому что я привыкла помогать ему во всем. Здесь нужно было заниматься еще и собой, поэтому было немного сложновато. Мне пришлось уйти от моих административных обязанностей. Яскравою родзинкою показу стала і найменша модель Михайлина Адамчук. Їй усього 10 років. Проте її милі очі та вік нехай вас не обманюють. Вона вже має гран-прі конкурсу «Міні-міс України 2018». Вона володарка корони «Little Miss United World 2018 Gold». Їхній тандем з Янісом вже підкорив сонячну Грецію. Там її образ від саме цього дизайнера отримав спеціальний кубок за найкращий національний костюм. Михайлино, добрий вечір тобі, вітаємо тебе. А ти з якого віку почала займатися моделінгом, почала ходити по подіумах і демонструвати для всіх свою красу? Почала я зовсім недавно, мабуть, 2 роки назад професійно саме. Я вважаю, що мода та ходити по подіуму – це не просто ходити, це треба проявити труд, це треба старатися, намагатися гарно пройтися, тому це не просто так. Ну, давай тебе просто запитаю, тобі не важко ходити на таких високих підборах? Мені не важко, коли я на підборах, я чувствую себе найкрасивішою, а коли я їх знімаю, я чувствую себе найщасливішою. Просто. Ну, а скажи, що потрібно робити для того, щоб бути найкрасивішою? Ти займаєшся, можливо, там спортом, на дієтах сидиш, або взагалі про це ще не думаєш? Про як за собою слідкувати не живим способом я ще не думаю навіть і не хочу. Я займаюся професійно балетом. І скільки років ти ним вже займаєшся? Вже 4 роки. І він тобі допомагає якось правильно стояти, правильно ходити? Так. Тримати себе в руках, себе поводити на сцені. Що для тебе особисто значить брати участь у такому грандіозному показі, в грандіозному шоу? І я так розумію, що в майбутньому ти теж плануєш займатися надалі моделінгом і продовжувати свою кар'єру моделі, правильно? Займатися моделінгом я ще не впевнена, як життя покаже. Яніс дуже талановитий дизайнер, для мене честь у нього приймати участь. Мені дуже приємно, що мене покликали. Я дуже щаслива. І, звичайно, від тебе побажання для Яна та для всіх наших телеглядачів. Я би їм побажала дуже гарного друга, який буде усьому допомагати. Тому що якщо він є, тобі легше. А нашим найменшим телеглядачам хочеться сказати, я думаю, Михайлина мене підтримує, слухайтесь батьків, правильно? Так, звісно. Так, звісно. Вони обов'язково допоможуть. Пані Дар'я, добрий вечір, вітаємо вас. Добрий вечір. Що для вас мода? От слово «мода» і… Я думаю, що для мене, в першу чергу, це все-таки увлечення. Ну і якийсь спосіб самовираження, тому що мода грає зараз дуже важливу роль. Що ви обрали? Купувати дорогу річ або дешеву річ? От ваші речі, яку ви купували най-най-найдешевшу? Самая дешевая вещь, наверное, которую я покупала, это были штаны из Зары, гривен за 700, наверное, может быть 800. Це найдешевші? Вот.
Ну і кофта где-то за полтори. Це найдорожча, яка вже. А, найдешевше. А найдорожча, яку ви річ носили на собі, і знаєте, що це я її купила, і нехай там, як кажуть, в рамочці висить. Ну, у мене є сумка Шанель, где-то 1003, наверное, євро. Вона не з собою, это Гуччи. Слава Богу. Да. Але чи погоджуєтесь з цією думкою, що не завжди найдорожча річ, вона є модною? Однозначно, я согласна с этой мыслью, потому что не всегда стоимость оправдывает ожидания, и иногда можно выбрать что-то подешевле, но оно будет модным и стильным. І ми знаємо, що ви знаєте юну учасницю Михайліну. Що ви побажали в її модельному майбутньому? Я хотіла би пожелати їй, наверное, прежде всего успеха і не переживати. Це, наверное, самое важное. Дякуємо вам. І ви також не хвилюйтесь і досягайте ваших мрій. Дякуємо вам.